Presiden Volodymyr Zelensky umum Menteri Pertahanan Ukraine bakal digantikan oleh Ketua Dana Semasa Harta Negara Ukraine, Rustem Umerov. Jelasnya, ia sebahagian informasi kepada barisan Kabinet Menteri dengan pendekatan ketenteraan dan masyarakat umum secara amnya. Цього тижня парламенту буде запропоновано ухвалити і кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому. Зараз очолити міністерство має Рустем Умеров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умеров не потребує додаткових представлень. Очікую від парламенту підтримки цієї кандидатури. Осінь – час для посилення.